Привіт, Україна! Ну що ж, кукурудза власною персоною. Почали. Все, в принципі, більш-менш нормально. Є пару нюансів, не дай Боже, які, може, зараз будуть відбуватися. Стосовно жатки. В цьому році якби маса кукурудзи вища, ніж в минулому, і от буває, це воно зараз нормально. Це все нормальна робоча обстановка, це що ви зараз бачите. Качани зрізаються, стебла, все нормально. Буває, піднабиває і приходиться піднімати, здавати назад трошки, піднімати жатку, вона пробивається, очищається і потім назад знову ж їхати вперед. Дуже рідко буває, що саме зараза не очищається. Ось бачите, з правої сторони трошки якби набиває. Іде. Оце таке, от раз і пішло. А буває, наб'є і все, і не йде. Оце такий нюансик. По волозі набрав я тут, середнє, як то кажуть, значення. Буває менше, показує, буває більше. Коротше кажучи, по волозі 12-13%, отак щось, я не можу однією рукою звестись на вологомір. По урожайності, це ж у нас поле, де ми вносили восени перед основним обробітком ґрунту, перед рихленням. Робили контрольки по добривах, тобто вносилося десь майже гектар, грубо кажучи, гектар внеслось сівалочкою 250 кілограмів нітроамофоски. І далі вже, зараз ми косимо, де по 150 вносилось. Скосили 250, скосимо зараз де 150, різниці нема, так? Немає різниці по врожайності, врожайність десь 45 в плюсі. 90 сотих виходить повний бункер. В принципі, якщо рахувати десь навіть Славутичі 4700 кукурудзи повний, приблизно, то в принципі виходить може і по 50 центнер. Хай буде навіть по 45. Але різниці немає. Отам ми були, отам від межі скосили ж сразу, там звідтіля де 250, десь по полтиннику воно вийшло. І тут уже це ми третій бункер буде, да? І вже по 150. Але площа до повного бункера однакова. Що 250, що 150. Єдине. Зараз, як ми підемо туди далі, далі, де ми взагалі не вносили нічого, де просто весною з посівом був сульфат амонія по 80, десь 90 кілограмів, подивимось, який там буде врожай. Але по добривам на сьогоднішній, на теперішній час, на даний момент різниці немає. Тому отакі пирожки, багато думок по цьому приводу приходить, але не в цьому відео, не в цьому відео, бо це дуже надовго буде. Ось, що у нас? Іде, слава Богу, да? На камеру включати, і воно на камеру нормально виходить. 2 кілометри їдеш? Швидкість, до речі, 2,5 зараз, і виходить, не так забивається, да? Іде поки. Хай лучше 2,5, чим 3. Взагалі-то так, 3 кілометри їздили. Чому? Бо ще як швидше, ще швидше починає забиватися жатка. До речі, ми шестерню поставили, виходить, в зірочку на привід барабана, щоб було у нас 400 обертів. Навіть при 3 кілометрах барабан не гавкає. Чуть навантаження, але він не гавкає. Дробленого там зерна небагато, тому нічого страшного немає. Поки що працювати на цій зірочці нам подобається, тому що не гавка комбайн. Він іде важкенько, там все, але він іде, тягне свою долю, як то кажуть. Да? Так що так. По вигляду кукурудзи, ось бачите, яка вона зараз, вибіжу ще з вулиці, покажу чистоту зерна трошки пізніше. Так, по кукурудзі. Ось так, спостерігайте, якби є всілякі, є навіть і нема качанчиків. Є ось такі слабенькі, маленькі, є усіляке. Тим не менш, слава Богу. Слава Богу, напевно і буде 50 центнерів, в принципі. Напевно і буде, ви знаєте, щось тим попахує. Ось так.
Звісно, кукурудзяною жаткою було б швидше, легше на комбайн. Ну, ми не готові поки що 100 тисяч віддавати за кукурудзяну жатку. Подивимося, доживемо до цього. Я думаю, колись доживемо, але поки що універсальність – наше все. Зараз поліземо до бункера, подивимося, що там. Опа! Опа! Ага. Ну, коротше, чистота зерна ось така, де інде паличка. Зараз трошки закінчимо відос, паузу зробимо, бо треба розгортати, щоб до краю дотягнути. Так, ну що, робота роботою, ну а ремонти трошки ніхто не відміняв. Не без цього,
Нікуди звідсіля не дінешся. Що в нас сталося? Сталося те, що розвалився підшипничок оцей паровоза, так звано, який там штовхає решетний стан. Оце діло зараз. Йо! Ану йди сюди бистренько. Бистренько! Ну, щоб показав, пошатай його нормально. Ну, щоб я... Вверх-вниз, ходить. Я пробував за кадром, так. Да. О! Ой-ой-ой, ну такого тут нема, явно. Нема. Ну, підшипника нема. А. Ну, це ж таке діло. Ось так. Ну, коротше, розбираємо це, пробуємо знімати тягу цю. Повинно ж знятися. І дивимось далі. Так, зняли. Речах цей, ну, сйомник наділи, повезло, знявся. Ну, ми ж його, в принципі, Юра, ж ти його, по-моєму, знімав вже ж, да, як ремонтували, ж та до підшипника ж добиралися, до цього мазали оцей підшипник, ось солідольчик, свіжачок, все, якби, по феншую. І тут теж, що там ті, пиші, шарики подивитися, є? Вон там лежать. А, он є, бо не всі в зерно пішли. Ну, мабуть, що вони вовнутрь, скоріше всього, да, випали? Так. Не сюди, сюди ж нема міста. А ну, зараз я піду на ту сторону. До того. Ну ми що, зараз пошатаю, якщо не штається, ми ж сюди лізти не будемо. Ми шків же ж туди ж теж знімали, мазали ж тоді, так? Да? Ну ці підшипники. Це... А я тобі скажу, вони не в зерно попали, Кость. А куди? Ну тут труба. А, вони лежать в трубі, так? Да? Да, да. Ну нормально. Ну ні, тут не болтається. Ну, да. Ні, та то таке, куди вони випали, це, мабуть, на вулицю вони випали. Могли, ну там все порядочок. Ну що тут бачиш, пластик? Який пластик? Желізо, просто било. Шариками било, ну дай покажу. Що буває. Да, ось таке трошки налупило, вал гарячий трохи нагрівся. Ну, видно, що не цей, недавно, грубо говоря, да, тому що не синій, не вал, не синій, нічого, тобто пороли ми недовго. Що стоїло Юрі приїхати на поле з коптером, познімати і побачити, зразу забракувати роботу. А ми так би пороли б ще. Пороли б 100%. І, до речі, цей, бачиш, сигналізація 100%, мабуть, ж вже б не робила. Не робила, бо що наверное, вже, було. Да, так, було, воно ж, може, тірялося, ну, сигнал тірявся. А хто дивиться? Та ніхто ж не дивиться, воно ж на головному меню не показується, ці обороти і решетного стану. Ну, то таке. Факти залишаються фактом. Зараз знімаємо, подивимося, чи є у нас такий підшипник. Якщо немає, то ну, виходні. Я розібрав на обоймі. Так, отже, напевно, перший раз в житті будемо завершувати відео про молотіння кукурудзи. Одне з перших відео ремонтом. Чому? Сюди потрібен 307-й. У нас його ну, в запасі немає. Там декілька є різних, ну, як завжди, не ті, що потрібно. А так як попереду там вихідні, там тири-пири, то це до понеділка, так? Да? Ну так, да, до понеділка. Ну я думаю, що там в Дніпротракторі буде, так? Да? В принципі, такі довжні. А, якщо ні, там у Роми є. Ну, коротше, ну все рівно як мінімум до понеділка. Тож відос це таки буду завершувати на цьому, якби, ну так, да, ну вийшло так, ну то що. Тим паче, ми там на цьому полі якось ж далі косили, то це. Кукурудза трохи вологіша пішла, там десь 15 і 16 навіть показувала, то дай Боже, якби температурка, там дождя, ну дождів ми не бачили, що передбачається, за пару днів трошки підсохне, може якийсь там відсоток може потеряє, ну подивимось, коротше. Що по враженням, значить підсумувати по-добре вам, ну точно де 250, де 150 кілограмів було, на врожайність це ніяк не вплинуло. Тому не знаю, ну просто кажу, що не вплинуло, що і як там цей вирішувати, не вирішувати, не знаю, вирішимо, щось буде. Зараз косимо, виходить, навіть 90 сотих, ну так, да, 90 сотих, бункер так і виходить. А? Натяжний йде. А я не знаю, ну він десь на складі валявся, що треба ставити, так? Да? Так, ну бачиш, трошки. Слабенько. Ну, треба це, шукати йти. Ну, це Юрко Ципок тут міняв, ну то таке. Отже, що по-добре вам. Отака історія, якби. Ні надбавки, нічого ми не побачили. Вносилося все, якби восени, як і казали в попередніх відео. Тому Бог його знає, чого і що. Ну, не хочу зараз
знову ж таки фантазувати. Щодо чого, результат отримали, не знаю, що з цим будемо робити, вирішимо далі. Ну, я маю на увазі з цим результатом. Ну, ось не наче і все. Далі буде там інше поле, де поранці після кукурудзи, я думаю, там буде інше відео про збір кукурудзи. А на цьому перший день ми завершимо. Доробимо вже це поле з понеділка, я скажу, а потім вже на інших полях продовжимо нашу відеографію, так би мовити. Ну і зберемо цей вузол, ясна справа, вже за кадром, що там подшипник вставить, обойму місце з подшипником назад зібрати речах і вперед із піснею в поле. Дякую за перегляд. Ну, отаке в житті буває. Буває. Ну, нічого страшного. Нічого страшного тут немає. Це залізяка, все ремонтується. До побачення.